славословен царству, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Me.
Yeah.
Прославляйте Господа во всім благе, поповіки милість Його. Let the house of Israel say that He is good, for His mercy endures forever. By raising Lazarus from the dead before your passion, you confirm the universal resurrection of Christ God. Like a children with the palms of victory, we cry out to you, O vanquisher of death. Hosanna in the highest. Blessed is he that comes in the name of the Lord. Нехай же скаже Тимао Аарона, що він благий, що повіки милість його. Let those who fear the Lord say that he is good, for his mercy endures forever. Zohane Voskresenia, that its flames rajanyan zapevnyayuche. Smertvikh voskresil, yesi Lazarya Christe Bozhe. Tomoyime, yak ty ty nesuchi znamenya peremo. Чуємо тобі, переможця вісняті, Осанна Богишні, благословен той день ім'я Господня. Blessed is he that comes in the name of the Lord. We have blessed you out of the house of the Lord. God is the Lord and has appeared unto us. By raising Lazarus from the dead before your passion, you confirm the universal resurrection of Christ God. Like the children with the palms of victory, we cry out to you, O vanquisher of death. Hosanna in the highest. Blessed is he that comes in the name of the Lord. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. With you in baptism, O Christ God, we were made worthy of eternal life by your resurrection. Now we praise you and sing, Hosanna in the highest. Blessed is he that comes in the name. Of ages, amen. Sitting on thy throne in heaven, carried on awful on earth, O Christ God. Accept the praise of angels and the songs of children who sing. Blessed is he who comes to Nicolaita. Святий, єси Боже наш, і тобі славу посилаю, Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас, і навіки вічні.
проханням, молитвою і благанням з подякою, і мир Божий, що вищий від усякого, уяву наберегитьме серце і думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, колись якась чеснота, чи що будь похвальне, проте думайте, чого ви навчилися, щоб прийняли, що почули та бачили в мені, те чините, і Бог миру буде з вами. Brethren, rejoice in the Lord always. Again I will say rejoice. Let all men know your forbearance. The Lord is at hand. Have no anxiety about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which passes all understanding, will keep your hearts and your minds in Christ Jesus. Finally, brethren, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is gracious, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things. What you have learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace will be with you. In the first tone, alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Sing
song, for he has done marvelous things. Alleluia, alleluia, alleluia. All the ends of the earth have seen the salvation of our God. Jesus said, let her alone. She has kept this for the day of my burial.
For the poor you have with you always, but me you do not have always. Now a great man of Jews knew that he was there, and he came, not for Jesus' sake only, but that they might also see Lazarus, whom he had raised from the dead. But the chief priests plotted to put Lazarus to death also, because on account of him, many of the Jews went away and believed in Jesus. The next day, a great multitude that had come to the feast, when they heard that Jesus was coming to Jerusalem, took branches of palm leaves, went out to meet him, and cried out, Hosanna! Blessed is he who comes in the name of the Lord, the King of Israel. Then Jesus, when he had found a young donkey, he sat on him, as it is written, Fear not, daughter of Zion. Behold, your king is coming, sitting on a donkey's colt. His disciples did not understand these things at first, but when Jesus was glorified, then they remembered that these things were written about him, and that they had done these things to him. Therefore, the people who were with him, when he called Lazarus out of his tomb and raised him again, bore witness. For this reason, the people also met him, because they heard that he had done this sign. Благословен, хто йде у ім'я Господнє, так? Вітали Месію, жителі Єрусалиму, старші і діти. Ми знаємо, що багато жидеїв вважали Христа як Месію, але не Месію. У розумінні, що він є Син Божий, що прийшов спасти людей від гріхів і знову їх воз'єднати із Богом Отцем. Але ми сподівалися воїна, командиря військ, який мечем визволить жидів від панування римлян. Ми очікували війну, але Христос увійшов у Єрусалим так само, в тому самому дусі, як він народився у смиренності. Він народився в ясному положенні. Його гривали тварини, худоба, прийшли пастухи, слово дали йому, ангели співали. Світ не знав, не бачив, що Месія народився і в світ прийшов. Спокійно, тихенько вночі він прийшов у цей світ. Бог слави зайшов у світ у повній смиренності, лагідності і в любові. І так, як він увійшов у світ, так і він входить в Єрусалим не як воїн земної слави, не як командир військ, який буде визволяти жидів від римлян. Він заходить сидячи на освяті, в'їжджає в Єрусалим в повній смиренності, в лагідності і в любові. Жиди хотіли, щоб він був сильний, як воїн, але Христос виявив сила любові. І він цією силою, силою любові перепинав світ і подавав світ. І ми сьогодні, брати і сестри, по наших хатах вітаємо їзд Христа в Єрусалим молитвою спокійною, особливою, подаленою від наших громад. І вітаємо його в смиренності в любові, в скупченні рідних наших. І ми у наших душах і серцях його вітаємо. І з кільмасу благословений, хто йде у ім'я Господнє. Такай Христос, який війшов в Єрусалим, в смиренності в любові, зайде до кожних з наших сердець. В смиренності і в любові. І від нас викликає так само смиренність і любов до наших рідних братів і сестер. Нехай ласка Господня буде з нами завжди.
The early Jews awaited a Messiah who would be a warrior, who would come with military glory to free the Jews from the bondage of the Romans, much like they wished for the one who would come to save them from the bondage of the Egyptians. They thought that the Savior would come as a warrior, but Moses came with the law of God. Jesus entered Jerusalem sitting on a donkey's colt as prophesied. But he entered Jerusalem as he entered the world. The virgin womb, the entry with humility, entered in the stillness of a quiet night, entered with humility and with love for mankind. He was warmed by the cattle in the manger. The shepherds came to give him glory, and the angels proclaimed the majesty of God incarnate. And the same way he came into the world, he entered Jerusalem in humility, sitting on a donkey's colt, in peace, not as a warrior, not clad in armor and sword, not at the head of an armored column of chariots, but he came as incarnate love, sitting on a donkey's colt. Christ came into Jerusalem in humility and in love. His strength was not a warrior's strength. His strength was love. And that love conquered the world. That love, that self-sacrificing love, conquered death and destroyed Satan, destroyed the gates of hell, and released all. It opened for us the entrance into the kingdom of God. He opened us the doors to go back home, to enter paradise again. Christ entered Jerusalem in humility and in love. And today, as we celebrate this entrance of the Lord into Jerusalem, in empty churches, we sit at homes in prayer, missing the opportunity to receive the will, to greet one another, to exchange the kiss of peace. But God has given us his will to be made manifest during this time of tribulation. We have a time to meditate upon Christ's entry in Jerusalem. And he entered Jerusalem with humility and love. May he also enter our hearts, wherever we may be, with humility and with love. And as he enters with humility and love, may he also call forth from our hearts humility and love. For it is humility and love that conquers sin, that conquers pride, that conquers the world. My beloved, I greet all of you with the entrance of Christ into Jerusalem, and I pray that his humility and his love weld itself to our hearts, into our souls, and we be better as we leave this tribulation, as we leave this virus behind. May we enter into the sunshine of a new spring, of a new Pascha, of a new age. Amen. Господи, помилуй. Господи, все ты приходишь в наши молвы сыны, выслухай и помилуй. Господи, помилуй. Господи, извините наши молитвы, молвы сыны, выслухай и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Українську православну церкву, за молитву нашу високу преосвященічого митрополита Юрія, і за молитву нашого преосвященника Спандрія, і за все Христі, братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
всем поклонял их, и всякому молва, и сукотивника. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сестер наших Україні, який цей час великий випробовує, за згідно грози помічник у бойні, захисники дарує їм любов, єдні свого непереможне ворогами, щоб запам'ятав свободи правди і справедливості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чемою, Господи, Господи, Богу нашому, ти свій голос мій рідні нас річте, і помилуй на тих своїх, тих, що бояться правицьму святу, і тих, що бояться по домавству, і заради прокази цієї, охоли мені, запих журби, плитих і мір, небезпеки не говори, не думай, чеки ті власти, подай їм здоров'я до війни, правому всіх скоро висупай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Богу нашому, що потребує мир світ, які лежать на ложах боязності, госпіталя дома, пансіона, і віднати, Господи, з нами, під славості діти і всякої груди, і піднявши з постелі, дану здоров'я душевні в тілесі, промову всі, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Живою звичайно відносся, добро Твоє і святі, і найчесніші правиці трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що чекає тебе великої і багатої милості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Стири, чоловікою і Богусі, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Милуй нас, Боже, і з великої ласки Твоєї, боремось тобі, дискутай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Живому Господи, спочивачку Божі, покористалені, Олесія, Микол, Гелен, Орес, Люб, Олесія, Микалу, всі члени Небесної Сотні, всі воїни, полегли на полі бою, за державні з України, всі кити, чехи, ніціни, всіх сплочили партіян, храм нашого, і всіх сплочили православних християн, і за відпущення всяких родини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Скочили слуги, сьогодні поминаємо Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо, спребічим і маце, з пресвятим милосердим, і животворчим твоїм духом, нині повсякчас, і на віки вічні.
святую Украинскую православную церковь и владыку нашего высокого преосвященнейшего Юрия, архиепископа Средней Парфии, митрополита всей Канады и владыку нашего преосвященного Андрея, епископа Торонто Синей Епархии, честное пресвитерство, пресвидиаконство, нехай помине Господь Бог у царстве своим, все святвивши королеву нашу Елизавету, всю палату и бои свои, пресвитый уряд краю нашего и безпобочный народ наш, Богу любиву, Богу бережену матір нашу Україну и всю людність її, нехай помине Господь Бог у царстві своїм. Благодійні і повіть незабутні українських князів та гетьманів, фундаторів стовправу цього, братства сестрицтва парфіян, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, и на веки вечные. И да побитое мой.
Father, and the Son, and the Holy Spirit, the Trinity, one in essence, and undivided. Credere, credi, o premutrosti, cui popu vagini. I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth and of all things visible and invisible, and in one Lord Jesus Christ, the Son of God, the only begotten, begotten of the Father before all ages. Light of light, true God of true God, begotten, not made, of one essence with the Father, by whom all things were made, who for us men and for our salvation came down from heaven, and was incarnate of the Holy Spirit and the Virgin Mary, and became. Was crucified for us under Pontius Pilate, and suffered, and was buried, and the third day he rose again according to the Scriptures, and ascended into heaven, and sits at the right hand of the Father. Come again with glory to judge the living and the dead, whose kingdom shall have no end. And in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father, who with the Father and the Son together is worshipped and glorified, who spoke by the prophets, in one holy Catholic and Apostolic Church, I acknowledge your baptism for the remission of sins. I look for the resurrection of the dead and the life of the world to come. Цього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світлого світло, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, одноісного, Отцем через Бога Всесталця. Війди нас людей і в нашому спасінні з неба зійшов, і тіло прийняти Духа Святої Великої, і став чоловіком. І розп'яти Бога за нас Кому палаті і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, Отця, і знову прийде у славі сидити живих і мертвих, і царство живого не буде кінця. І в'єднати Духа Святого Господа, Животворчого, що від Отця походить, що йому за себе і сина в однакове покоління, і однакова слава, що говорив через пророк, єдину святу соборню і апостольську церкву, де знаю одному хрещення для відпущення гріхів, що чекає воскресіння мертвих і життя вічного віку. Амінь. Станьмо, Духо Боже, станьмо за страху, будьмо уважні, щоб у спокої святу жертву приносити. Mercy of peace, a sacrifice of praise. О нас, Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і спільність із Духом Святим, нехай буде з усіма вами. And with your spirit, Amen. Say,
споживайте. Цей кілоні, що за вас ламається на відпущення. This is my body, which is broken for you, for the remission of sin. Що за вас і за мною проливається на відпущення. This is my blood of the New Testament, which is shed for you and for many, for the remission of sin. Помилуй, Господи, помилуй,
Святого Духа, і дар Святого Духа, помолімо Тобі. Господи, помилуй. Боїться нам від всякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господи, помолімо. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і охорони нас, Боже, твоєю благодатью. Господи, помилуй. Я усього свершеного, святого, спокійного, і безгрішного Господа постійно. Подай, Господи. А ласку Твою вірно пройдіта, охороняй душі тіл наші, Господа просимо. Подай, Господи. Господа, просимо, подай, Господи. Подай, Боже, для душ нашим, і для світу спокою, Господа, просимо, подай, Господи. Обрешну життя наше спокою, а покаяння запечатлені, Господа, просимо. Подай, Господи. Зберігається обіця життя нашого, не з боязнь, не з огидою, Господи, і доброго правдання на страшному суді Христові, просимо. Подай, Господи. Єй з віри, з вірність і з Духом Святим просиши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Тобі, небесного Отця і проб'яти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай піде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, this day our daily bread, and forgive us our trespasses,
those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. What makes us go to be seen as love? What's that he sees and he's got to do them? Maybe for a chance. Of the Lord, God is the Lord and has appeared to us. Blessed is He. Blessed is He who comes in the name of the Lord. You are my God, and I will confess to you. You are my God, and I will exalt you. Blessed is He. Blessed is He. Who comes in the name of the Lord. Oh, give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endures forever. Blessed is He. Blessed is He. Who comes in the name of the Lord. Alleluia, alleluia. Істину Христос, Син Бога Живого, що прийшов на світ грішників спасти, між якими перше це я. Ще вірю, що це є пречисте тіло Твоє, і це є дорогоцінна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене і прости провинними, і вільні, і невільні, чи то слові, чи ділі, свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудно запричаститися пречистих Твоїх тайн на відпущення ріків і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайні, Сину Божий, причастику мене сьогодні прийми.
поврагам твоїм тайне не розповім, і цілування не дам тобі, як Юда, але як розбійник визнаю тебе, поміни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, на стілне душі і тіла. I believe, O Lord, and I confess that Thou art truly the Christ, the Son of the living God, who came into the world to save sinners, of whom I am first. I believe also that this is truly Thine own most pure body, and this is truly Thine own precious blood. Therefore I pray Thee, have mercy on me, and forgive my transgressions, both voluntary and involuntary, of word and of deed, committed in knowledge or in ignorance, and make me worthy to partake without condemnation of Thine most pure mysteries, for the remission of my sins, and unto life everlasting. Amen. Of Thy mystical supper, O Son of God, accept me today as a communicant, for I will not speak of Thy mystery to Thine enemies, neither like Judas will I give Thee a kiss, but like the thief will I confess Thee. Remember me, O Lord, in Thy kingdom. May the communion of Thy holy mysteries be neither to my judgment nor to my condemnation, O Lord, but to the healing of soul and body. Amen. Воскресе Боже, вірою і любов'ю прискупіте. Благословенько є ім'я Господнє, бо Господній з'явився. Тобі, Господи,
Господи,
Господи, помилуй. Господи, Боже, живи, ти писав серце, Господи, чело, ти кажи, Боже, мої, пущаючись пришествие Святого Духа через Бога, щоб вніс полину голосу, цей образ серця, вершити дійсні, зустрічайся тебе, увіття полини і лицями, ти Христовича тобі посадене, розленько йде, ти для Господні, сам Боже Господи, Ісусе все Боже нам, ти ж нам свій народ, і ти зустрічав не свій, благослови, освяти, і віття Бонзіці, щоб всі, хто приймає їх, прийняли подобне душі свої і тіла, щоб стала це віхтер віхом для нашого спасіння. І хай не вміє повертати, щоб всі, що приймає їх, де не сподобалися, не благословені утримали, лиш догнавшися противну силу, і в своїй правиці люди, повикупити свій час і кров'ю, щоб їм всі попостає, заспівали тобі, послай на небі, позвей тебе, собі відправлю за це і святуру, і усе час, і на віки вічні.
presented before your passion. You confirm the universal resurrection of Christ God. Like the children with the palms of victory, we cry out to you, O vanquisher of death, Hosanna in the highest. Blessed is he that comes in the name of the Lord. Zahane voskresenya, перед своим стражданням запевняючи, смертвих воскресил єси Лазаря Христе Боже, тому і ми, як і ти несучи знамена перемоги, виголошуємо тобі переможцеві смерті, Хосанна до вічні. Благословен той, де в ім'я Господнє. By raising Lazarus from the dead before your passion, you confirm the universal resurrection of Christ our God. Like the children with the palms of victory, we cried out to you, O vanquisher of death, Hosanna in the highest. Blessed is he that comes in the name.